Звільнення Херсону, який місяць стане ключовим. Вообще наплевать на то, що себе там росіяни напридумували. Це може статись наприкінці вересня чи у жовтні. Тоді Збройні сили України будуть дуже близько до лівого берега Дніпра. Тому що вже зараз окупанти на правому березі відчувають величезний дефіцит боєприпасів, пального та продовольства. Окупанти не можуть користуватись понтонними переправами, адже Збройні сили України постійно їх нищать, як і баржі. Тож багато перевезти не вдається. Це не Антонівський міст, яким по 4 смугах цілодобово підвозили все необхідне для армії РФ. Вони тепер возять вертольотами К-26, які ще називають коровами. Це найдорожчий вид транспорту. І до того ж малотонажний та дуже вразливий. Коли наші знищать кілька цих корів, тоді і це припиниться. Зараз правобережне угрупування ворога нагадує оточене під Сталінградом пошарпане військо фельдмаршала Пауліса, сумна доля якого всім відома. Крім того, завдавши удару по греблі у Кривому Розі, рашистські війська підтопили самі себе на Херсонському напрямку. Це та сама річка, через яку прокладено Дар'ївський міст, який Збройні сили України знищили для того, щоб розбити угрупування їхніх військ на дві частини. Тепер, коли піднявся рівень води, то не може йтися й про жодні понтонні переправи. Нагадаємо, що 13 вересня Збройні сили України звільнили село Киселівка в Херсонській області. Також завдали ударів по окупантах у Новій Каховці, Голій Пристані та інших містах. Тепер між обласним центром і Збройними силами України залишається лише Чорнобаївка. Продовжуємо марафон «Незламна країна». Розповідаємо про все, що відбувається в Україні, про все, що відбувається на передовій. Зараз поспілкуємося із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Денисе, вітаю. Доброго дня. Хотів запитати про зараз про ситуацію на півдні України. Звісно, багато говориться, але от що відбувається на Донецькому і Луганському напрямку? Які там перспективи в українських збройних сил, звісно, і в росіян в обороні? Ну, на сьогоднішній день ситуацію в Донецькому, Луганському напрямках, вибачте, варто розглядати якраз через призму того, що відбувалося, відбувається на Харківщині. Там на сьогоднішній день саме з Харківської області є вихід до окупованих територій Луганської області. Передусім це Кремінна, передусім це Лисичанськ, це Северодонецьк. Зараз ми знаємо, що почалися бої навколо Лимана, це знову ж таки Донецька область. І тому от саме в цих боях буде визначатися, чи зможемо ми розпочати вже конкретно деокупацію Луганської області передусім. Це буде дуже болісна історія для окупантів, тому що ми знаємо, як скільки вони сил і зусиль витратили на те, щоб захопити Лисичанськ та Сєвєродонецьк влітку. І зараз, якщо ми зможемо в цьому ж році найближчим часом відвоювати ці міста, це буде для них суттєво поразка. А як це вплине взагалі на ситуацію на Східному фронті? Як це наблизить нас, наприклад, до очищення так званих ЛНР і ДНР? Ну, на сьогоднішній день будь-яка вдала українська операція, будь-яка оперативна поразка російської армії може спричинити такі, знаєте, обвальні наслідки, як для фронту російського, так і для політичної ситуації в самій Москві. Ну, давайте згадаємо, що відбувалося на Харківському фронті буквально кілька днів тому. Це був колапс оборони російської армії, якого ми з вами жодним чином не очікували ще на початку місяця. А такий стрімкий прорив, він призвів до того, що ми не лише досягли оперативних успіхів, ми ще отримали політичні наслідки. Не ми отримали, а росіяни отримали політичні наслідки в Москві. Ще вчора ті, так би мовити, блогери, Z-патріоти, скажімо так, які славили цю спеціальну воєнну операцію, почали доволі серйозно так виражатися на адресу Путіна та Шойгу, там тувінська чурка, були такі епітети, пильні і так далі. Це, знаєте, така зміна назв. Це лише одна поразка була. Це лише одна поправка на Харківському напрямку. А тепер давайте уявимо, що буде, якщо ми почнемо звільняти Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Херсон, створимо прорив на Запорізькому напрямку. Там теж є з боку росіян та колаборантів дуже великі побоювання, що ми можемо розпочати там наступ. І будь-яка поразка може призвести до обвальних наслідків і на фронті, і до політичних проблем
режиму Путіна в Москві. Ну, особливо сподіватися на те, що там якимсь хейтом посіпаки, вірні посіпаки Путіна, його там завалять або підточать його репутацію, то вже куди і далі точити. А з іншого боку, це може свідчити про те, що Росія починає потихеньку, як то кажуть, тверезіти, хоча, знову ж таки, ми про це можемо лише здогадуватися. Російська армія мала завжди доктрину блискавичних, таких коротких воєн, причому не на своїй території, в яких вони завжди перемагали. І як ця доктрина зараз зіграла із російською армією злий жарт? Як ця доктрина фактично допомогла, можливо, нам у цих операціях, коли меншими зусиллями, меншою кількістю військ, але більш вправними тактичними, стратегічними рішеннями або правильними вдалося досягнути таких величезних результатів, просто блискучих результатів з боку української армії? Ну, неправильна оцінка взагалі оперативної ситуації в Україні на початку широкомасштабного вторгнення зіграла з росіянами злий жарт. Ну ж, давайте згадаємо, що на що вони розраховували. Вони розраховували на те, що за три дні заберуть Київ, через тиждень фактично вирішать, протягом одного-двох тижнів фактично вирішать повністю всю воєнну кампанію на території України. Через це вони планували і фактично свої сили, і фактично свої бойові дії. Вони не готувалися до такої війни. Вони на сьогоднішній день воюють з нами так званою армією вбивного часу. І зараз перед ними постає перспектива необхідності оголошення мобілізації, чого вони дуже бояться. І тому, скажімо так, та доктрина бліцкригу, про яку ви зараз тільки що згадали, вона виявилася, скажімо так, не тій здатною територією України, тому що ми запропонували росіянам зовсім інші двох війни. По-перше, постава українське суспільство, яке підтримувало ЗСУ. По-друге, спротив ЗСУ. І по-третє, насправді, Збройні Сили України запропонували російській армії більш прогресивну тактику ведення війни. І ми це побачили на прикладі харківського наступу. Ну, знаєте, кажуть зараз, велика Росія, воювати нікому. Це от, власне, самі росіяни про це говорять. До речі, епічне відео кухаря Путіна Пригожина в колонії, який агітує зеків для того, щоб вступати в ряди, значить, Збройних сил, що їм тут простять їхні гріхи, всі мають другий шанс. Невже так все цутужно у них із резервами, що вони не можуть вже просто навіть із в'язниць набрати кількість необхідно, а в'язниць у Росії ось стільки багато, що навіть зеків не можуть загнати на передову? Ну, стосовно цього відео, про яке ви зараз кажете, там в Росії точаться великі дискусії, насправді, що це за відео, чого його вивели в мережу, з якої причини, там навіть кажуть про те, що кухар Путіна зараз смітить на посаду міністра оборони Російської Федерації, там хто вже на цю посаду не мітить, від Кадирова, починаючи від Кадирова, закінчує Пригожиним. Але насправді це така доволі розповсюджена практика, коли росіянам сутично. Ну, давайте згадаємо хоча б події війни з нацистами, коли був наступ нацистської армії на територію Радянського Союзу. І тоді теж брали із місць позбавлення волі зеків, як політичних, так і кримінальних, з кримінальними статтями, теж їх кидали у бій. Тому зараз вони шукають резерви. Відшукують резерви для того, щоб уникнути оголошення мобілізації, тим не менше знайти людей, які могли б хоча б заткнути ті діри, які в них зараз є на фронті. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.